Тільки в цьому році Калинівку перевіряли тричі. Один раз комісія адміністрації президента і два рази спільна комісія Міноборони Генштаба. Але я іншим хочу звернути увагу. Тобто біля 50 чоловік неодноразово виїжджали в Калинівку. Щось там підписували. 50 чоловік. Це при тому, що охорони фактичної в Калинівці не було взагалі. Тому що своєю директивою 17-го року начальник Генерального штабу директивою зняв охорону складів і арсеналів. Є така директива. Значить, в Калинівці з бюджету цього року було виділено 25 мільйонів 537 тисяч гривень. В цьому року 25 мільйонів 537. Дякую. Кошти були, кошти не освоєні. Це факт, в довідці вона знаходиться в комітеті. Згідно Конституції, закону України про Збройні Сили, положення про Генеральний штаб, звернутися до президента України про звільнення начальника Генерального штабу за систематичні недоліки в організації цієї роботи. Ми це все випишемо. Порушення указу президента. От там все, там буде право виписано, всі ознайомляться перед підписанням моїм. І друге питання, звернутися до міністра оборони. У нас є ще одна людина, яка несе персональну відповідальність за це. Це керівник ВСП, звільнення керівника ВСП, який забезпечує належну охорону. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за?